permit, no facilities. Дуже радий вітати вас в Україні. Ми не маємо альтернативи щодо нашого стратегічного вибору. Наш вибір – це європейська і євроатлантична інтеграція. Ми дякуємо керівництву Альянсу за ту підтримку і наших реформ, і нашого послідовного руху до намічених цілей. Для нас дуже важлива підтримка Альянса і країн Альянса, особливо в умовах російської агресії, яка вже тримає четвертий рік. І, на превеликий жаль, ця агресія продовжується. Незважаючи на Мінські угоди, на всі чергові домовленості про припинення вогню, у нас не було жодного дня, коли б припинявся вогонь. Не було жодного дня, коли б у нас не було поранених і вбитих військових або цивільних. Всі дії Російської Федерації свідчать про те, що вони не планують знаходити дипломатичний шлях розв'язання створеної їм військової кризи.